Війна – це не лише втрачене життя, але й ті, які вдалося врятувати. Медики, що наважилися боротися за чужі долі там, на передовій, ризикуючи собою, власним здоров'ям, сьогодні на вагу золота. Золота година – один з ключових термінів військової медицини, що означає час, за який пораненому бійцю належить надати кваліфіковану медичну допомогу і стабілізувати життєво важливі функції організму. І з кожною хвилиною, яка спливає, зменшується шанс постраждалого не тільки на ефективне лікування поранення, а й, власне, на виживання. Ти вже, коли біжиш до пораненого, ти вже думаєш, яку ти допомогу йому будеш надавати, як ти його будеш витягувати, де стоїть машина. Ти переживаєш, щоб було все нормально, щоб якби вивезли пораненого, він побачив свою сім'ю. А страх щодо, де впаде, чи тебе поранене, ну він зовсім відсутній. Важливо на передовій і профілактика захворювань. Морські піхотинці ніколи не скаржаться, розповідає Балта. Виміряти тиск, обробити порізи, щоб не було запалення – це все рутинна щоденна праця медика. Для цього треба робити так звані обходи по передовій. Раз в дві неділі, раз в місяць робимо обход, огляд бійців, дивимося, кого що турбує. Також дивлюся на бійців, у них, наприклад, можуть бути такі проблеми, як там порізався, поцарапався і так далі, мозоль, але ж це ж все-таки морська піхота, вони ж не звернуться, не скажуть, що має там вавка, ай-яй-яй, а воно може загноїтися і так далі. Приходжу, дивлюся, надаю допомогу. Також перевіряю стан аптечок, тому що, можливо, там був 300-й, надавали допомогу і витягнули щось зі своєї аптечки. І, звичайно, на санітарний стан їхніх окопів, кухонь і так далі, де вони живуть, бліндажей, і проводити дезінфекцію. Ще звертаються це алергічні реакції, тому що якби трава, ідеш, трава колюча, там обжалила руку, якби починаються алергічні реакції. Користуюся я з таким рюкзачком, у мене тут є все, щоб надати першу допомогу. Кровотечі, дихальні шляхи, ось гемостатики тут є, бинти є, системи є для вливання, розчини і так далі, розчини плюс тут висять відразу. Бандажі є, мішок є для вентиляції легень, для іскусного дихання. Сумарно він запакований десь на кілограм 10, напевно. Як говорять, медик повинен бути і водієм, і медиком. Дуже часто саме від швидкості реагування та високоякісної роботи медиків залежить чиєсь життя, чи не щодня. Останнім часом ще більш популярним у тактиці дій російських найманців стало встановлення розтяжок, на які натрапляють не лише військовослужбовці, а інколи і цивільні люди. Зросла й кількість кульових поранень. Я можу, як мінімум, продовжити життя там на годину до госпіталя. Я можу зробити це, зупинити критичні кровотечі, прохідність дихальних шляхів, пневмоторикс, перев'язки і так далі, зробити йому внутрішнє вливання, внутрішньовенне, внутрішньокосне і так далі. Практично все до хірургічного втручання. Ось такий випадок. Одного разу, коли водій поїхав по своїм справам, він допомагав розгружати продовольствие, їжу з машини. І я отримав виклик, що є 300-й. І прийшлося самому запрыгнути на машину, загрузити пораненого і вивозити його на машину. Так що бувають різні випадки. Своєю тимчасовою базою морпіг пишається. Облаштували всім необхідним забезпечення на висоті. Тут ми відпочиваємо, тут ми приймаємо терапевтичних пацієнтів, пігулки даємо, уколи робимо. Це така точка, звідки я можу добратися і на ту сторону до своїх на евакуацію, і на ту сторону. Можна сказати, така центральна точка, звідки я починаю свою роботу. Медицина вже стала набагато краще, передають ліки. Я пишу замовлення, що мені з лік потрібно. В принципі, мені це все передають і в достатній кількості. Є такі препарати вже більш із новітніх, які дорого коштують. Мені їх також вже передають препарати. Зараз в мене є всього достатньо. Аптечки ми отримали повністю. Весь склад, особовий склад укомплектований. І аптечки так на достатньо високому рівні. Фізичне загартування надважливе на передовій. І для медиків також. Хвилини затишшя, на жаль, останнім часом рідкість. Проте, якщо таки трапляються, то хлопці в обов'язковому порядку займаються на власно самостійно виготовлених тренажерах.
Це загартовує не лише м'язи, але й бойовий дух. Тут майже на нулі розслаблятися не можна. Отак медики морської піхоти загартовують свої фізичні властивості, щоб подальшому мали можливість витягнути пораненого з полю бою. Допомогу надають не лише військовослужбовцям, але й цивільному населенню, якщо в тому є необхідність. Радіють, що це навзаєм. Місцеві жителі при будь-якій нагоді так само підтримують наших бійців. Тут, на передовій, перемоги та звільнення окупованих територій чекають найбільше. На позиціях знову чути вибухи. Армійці реагують миттєво. Нашому герою повідомляють, що внаслідок чергового мінометного обстрілу російських окупантів є поранений. Тож зйомки закінчуються, а «Балто» вирушає на порятунок. Перемоги всім нам!